Українська тенісистка Еліна Світоліна обіграла нашу співвітчизницю Марту Костюк у третьому колі престижного чемпіонату Australian Open, який проходить у Мельбурні. Поєдинок закінчився з рахунком 6-2, 6-2 на користь четвертої ракетки світу. В результаті Світоліна вперше в кар'єрі пройшла до четвертого раунду відкритого чемпіонату Австралії. Спортсменка – одна з фавориток турніру. Її суперницю, 15-річну Марту Костюк, називають сенсацією цього чемпіонату. Сама Світоліна теж високо оцінила гру своєї суперниці. Перше в кар'єрі вийти до четвертого кола – це дуже-дуже особливий результат для мене. Шкода, що довелося грати проти українки. Завжди важко грати проти співвітчизниці. Марта – великий боєць. Бореться до кінця, ми могли це побачити сьогодні. Безумовно, її чекає велике майбутнє, і ми не раз почуємо про неї.